Вперше в державному медзакладі України у Закарпатському обласному кардіологічному диспансері провели унікальне оперативне втручання – кріоабляцію, лікування сердечної аритмії за допомогою холоду. Як відбулася перша операція? Далі в сюжеті. В коридорі Закарпатського кардіодиспансеру помітно нервує Володимир Росоха. Його дружину щойно забрали в операційну. Жінка перша в Україні, кому зроблять в державному закладі операцію з кріоабляції. Зривався ритм, і ми жили під постійним страхом інфаркта або інсульта. Слава Богу, що все добре, що і в мене не почався інфаркт або ще щось. Я надію, що буде все добре. Кріоабляція – сучасний метод лікування серцевої аритмії за допомогою холоду. Небезпечні процеси в серцевому м'язі нівелюють рідким азотом. Аби створити бар'єр для розповсюдження аритмії, лікарі роблять доступ у ліве передсердя. При цьому пацієнтка у свідомості. Пані, як ви себе почуваєте? Так. Так, як після. Добре, відпочивайте, зараз більше. У вену жінки через стегно ввели спеціальний провідник, через нього і азот. За процесом медики спостерігають через монітор. Із цих вен на серце потрапляють електричні імпульси, які заводять аритмію. Нам треба ізолювати серце від цієї патологічної активності. Зараз почнеться процес заморожування ділянки для ізоляції судини від серця. Операція тривала годину. Техніку виконання демонстрував лікар з Угорщини. Він виконує 400 таких операцій на рік. Це один з найпоширеніших методів лікування аритмії в Європі. Безпечний та ефективний. Я виконую ці маніпуляції вже 12 років. Сьогодні операція відбулася ефективно, успішно. Аритмія не повернулася. Кардіолог-аритмолог з Інституту Амосова Мирослав Петканич проводив операцію спільно з закарпатськими лікарями. Розповідає, збої ритму в серці можуть стати причиною серцевої недостатності і навіть спричинити раптову зупинку серця. Наразі частота даної патології фібриляції передсердя в популяції в цілому прогресивно зростає. У 2050 році кожен четверта людина на Землі у віці за 40 років буде мати дану проблему. Вдасться значно знижити ускладнення, які пов'язані з закономірним перебігом фібриляції передсердя. На Закарпатті така операція стала можливою завдяки гранту. Його надав регіону Світовий банк. Це 7,5 мільйонів доларів. Протягом кількох днів планують провести близько 10 операцій. Далі продовжать вдосконалювати навички складної маніпуляції. Сергій Ружицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область.